Завдяки акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» на території Бердичівського лісового господарства виростуть сотні шкільних дерев. Частина учнів Бердичівської загальноосвітньої школи номер 15 ще в минулому році спробувала, як воно бути лісівником у найбільш гарячу пору. Але деякі діти мали можливість посадити дерево вперше в житті, тож спостерігали і повторювали за керівником Богданівського лісництва. Б'ється перший раз меч. Ставте. Нижче, нижче. Чуть? Нижче. Ні, вище. Отак. Підіймаєте вище, да. Тоді б'єм другий раз мечом, щоб воздух вийшов. О. І третій раз робимо і притоптуємо. Коли діти садять ліс, це приємно вдвойні, тому що якщо ліс посадити, ми його вже ніколи не дождемося результату. А от ці діти, які сьогодні посадять, вони ще можуть бачити той труд, ту працю і який результат дала на сьогоднішній день ця акція. Недаром вона називається «Майбутнє лісу в твоїх руках», тобто в руках цих дітей, які сьогодні садять цей ліс. Садити ліс на вирубаній ділянці значно важче, ніж на оранні. Заважає коріння грабів, що росли тут раніше. Аби молоді саджанці краще прижилися, спочатку їх вимочують у спеціальному розчині. Посадити дерево – лише перший етап створення майбутнього лісу. За ним потрібно доглядати протягом усього життя. Воно у сосен довге. Якщо сосна добре прижилася, за рік вона виростає до 60 сантиметрів. Ось цим – по 2 роки. Ще через 2 вони сягнуть мого зросту. Цієї весни у Бердичівському лісовому господарстві висадили 189 гектарів молодого лісу. Ще 426 доповнили. Більшість руками лісників. Техніку тут не використовують. Окрім цього, працівники встигли і іншим допомогти відновити зелений скарб. Ми приймали участь в посадці лісу в Херсонщині. На Херсонщині це Голопристинський держлісгосп, де в прошлому році згоріло дуже багато гектарів лісу. Ми його там відновлювали. З нашого лісгоспу участвувало 10 чоловік, приймали участь. Ми посадили 31 гектар лісу. Садили сосну кримську на піщаних ґрунтах. Бажаючих садити дерева у 15-й школі було значно більше, проте взяли найсильніших. Школярі вчили, що 1 гектар лісу очищає 18 мільйонів кубічних метрів повітря щороку. Вони посадили майже стільки. Мені краще садити ліс, тому що це робота на природі, дихаєш свіжим повітрям. Ліс – це наше майбутнє, це легені землі, потрібно, щоб виробляли повітря. І тому я думаю, що краще працювати на свіжому повітрі, тому що це корисно для здоров'я і допомагаємо своїй планеті. Існує легенда, за якою Богданівське лісництво назване на честь українського гетьмана Богдана Хмельницького, який нібито проходив тутешніми лісами у напрямку Польщі. Малою славою тут себе увіковічнили і школярі, посадивши ліс майбутнього.